А так воно обмельне. Ні, я... Пряники імбирні, пряники з корицею у вигляді супергероїв з орнаментами, пряничні будиночки. Совине гніздо найближчі 3 дні заполонили саме вони. На першому фестивалі цього смаколика свої роботи тут представляють закарпатські майстри, у тому числі й ті, які працюють за кордоном. Є виробники унікальні, ви бачите, навіть фізичний факультет у Жну, навіть зробили синагогу, уш випекли. Є багато, ліхтарик, багато з наших пекарів, пряників працюють в Німеччині, в Австрії, виявляється, в Угорщині, де роблять мейзешколач, і перніки у Чехії, і у Польщі. То все це наші їздять працювати на новорічно-різдвяний свят. Дуже багатьох людей немає, але їхні вироби є. Майстриня з Ужгородщини Лідія Федоренко свій секрет випікання пряників не розголошує. За 2 роки, продовжує, довелося перевезти немало продуктів, щоб винайти той самий ідеальний рецепт. Але нам вдалося вивідати, що головне – натуральні інгредієнти. Не з першого разу мені вдалося, але держу в секреті рецепт. Загальне, обов'язково натуральний мед, масло, яйця, спеції. Нічого такого особливого. Тим, хто бажає більше солоденького, може придбати мед різних сортів та на будь-який смак, цінова політика якого стартує від 120 гривень за літр. Продукція бджільництва, все, що можна взяти з вулику, все ми представляємо, таке як пилок, маточне молочко, перга, бджолиний підмор, всі-всі-всі корисні продукти з вулику. А також, крім продуктів з вулику, також представляємо медові напої, такі як медовуха та медовий бальзам. Душевну та теплу атмосферу доповнюють вироби хендмейду. Власноруч виготовлені шарфи з якісних матеріалів зігріють і душу, і тіло їх власників, запевняє майстриня Анна Семенюк. Цей матеріал – це фліс, а оцей – це футер, трикотаж на флісі. Він трошки плотніший, але, в принципі, вони всі такі теплі, м'якенькі, дуже популярний матеріал для тих, хто ходить в гори. Вишивка теж, власне, наша розробка. Дуже м'якенькі, дуже тепленькі, дуже зігрівають. І напис «Май Карпати» говорить сам за себе, бо показує, як ми любимо Карпати, як інші люблять Карпати. Фестиваль тільки набирає обертів, а діти вже радіють святковій атмосфері. Дорослі готують гаманці, щоб прикупити смаколиків. Мені сподобався і такий паровозик, що там він такий глинний і такий. У нього сидить Дід Мороз такий, він такий красивий, украшений. Це цікаво, звичайно, що діти бачать, що наш край розвивається, і люди, які талановиті у нас, можливо, це його буде спонукати щось робити своїми руками. Чи ні, плануємо ніндзю чи когось там, зараз видивимося. Під час фестивалю відвідувачів ще чекають майстер-класи та конкурси. Також тут працюють волонтери руху підтримки закарпатських військових, тож є можливість долучитися до благодійності. І, звичайно, святкова фотозона.